З метою посилення адресності субсидії, підтримки найнезабезпеченіших верств населення, з 1 травня 2021 року вступили в дію зміни у програмі житлових субсидій. А з 19 травня ще й уточнення категорій населення, яких торкнулися новації. Так, я прийшла оформляти. Зараз мають винести бланки, заповнити і перенести. Вони скажуть, на яке число прийти і здати документи. 2035 гривень в мене пенсія. Я восени мусила виключити газовий котел, бо в мене старий, розумієте, я проживаю одна і прописана одна. Дуже важко, навіть на субсидію. Хоча і це великий плюс. Взяла всі бланки і тепер буду подавати документи. Так що все в порядку. Ну, я так зрозуміла, що субсидія поки буде заморожена, поки то всі перевірки будуть. Як 3 місяці жити без субсидії, я не знаю. І скільки то буде, як довго продовжуватися. Оце мене дуже турбує. У мене мінімальна пенсія 1700 і на комунальній я віддаю 1000 гривень. Тому вона це просто життєво необхідна. Так, звернутися повторно з документами для оформлення субсидії потрібно домогосподарствам, яким допомога надавалася у безготівковій формі. За місцем проживання відбулися зміни у складі зареєстрованих осіб чи майновому стані. Комісійно рішення щодо винятків з правил більше прийматися не будуть, адже чітко визначено, кому не надаватимуть субсидію. Якщо у домогосподарстві площа житлового приміщення перевищує 130 квадратних метрів для квартир і 230 для будинків. За домогосподарством числяться борги за спожиті житлово-комунальні послуги. Здійснить купівлю чого-небудь, товарів, послуг чи будь-чого на суму, що перевищує 50 тисяч гривень одноразово, або мають на рахунках 100 тисяч і вище, або не працюють, не навчаються і не здійснюють догляд, не сплачують єдині соціальні внески. Приблизно 15% субсидіантів Україні доведеться повторно подати документи. Бланки оновлених заяв та декларації можна роздрукувати з офіційного вебсайту Мінсоцполітики та протягом 5 місяців подати у зручний спосіб – через електронний сервіс, надіслати поштою чи особисто у єдине вікно соцзахисту. Решті категорії населення субсидія буде призначена автоматично після проходження верифікації.